хотіла продовжити тему пані Олександри, яка зачепила можливості комунікування різних установ зі своїм користувачем через соціальний веб. І, зокрема, як то можуть робити бібліотеки, щоб зустрітися зі своїм користувачем. А також хотіла зупинитися би на тих технологіях, які можуть ось ці шляхи, які бібліотеки прокладають, трішечки зробити більш доступними. І на тих таких незначних нюансах, які значно ускладнюють доступність і комфортність, зручність цих шляхів. Сьогоднішній юний користувач, з яким, зокрема, я працюю в своїй бібліотеці, який є користувачем вузівських бібліотек, сьогодні це студент, завтра це науковець. Ці користувачі складають одну з найбільш чисельних і активних інтернет-аудиторій і користувачів різноманітних гаджетів, які вони представляють, де найбільш людні місця в мережі, де ми їх можемо зустріти. Ось ви бачите, що п'ятірку таких топ-ресурсів, де найбільш часто перебувають наші користувачі. І це дослідження Державної бібліотеки України з ЄНЕСТО, витяг з нього. Коли попросили вказати, де перебувають, користувач визначився. А коли попросили вибрати один ресурс, на якому перебувають найчастіше, то ви бачите, це соціальна мережа ВКонтакте. Ось там користувачі віком від 14+ і далі. Найчастіше вони заходять саме на ті платформи. Трішечки хотіла би зупинитися на тій системі мережеві обслуговування реальних і віддалених користувачів, які пропонують на сьогодні бібліотеки вишив. Основне джерело інформації – це бібліотечний сайт і ось канали додаткові комунікаційні, якими є різні соціальні медіа. Ми бачимо, що 108 офіційних сайтів є на сторінки, розділи на сайтах бібліотек вишив. І 72 бібліотеки зі 174, які я проаналізувала, вони підтримують акаунти в соціальних медіа. Деякі бібліотеки підтримують по кілька акаунтів, але от далі ми трішечки зупинимося на них. За яких умов ця система працює, от працює як єдине ціле, тобто приводить додатковими шляхами, так, комунікаційними користувача на бібліотечний сайт, де є інформація, кожен користувач може знайти, наблизитися до своєї інформації. Коли технології використовуються не лише як інструмент, коли фахівці бібліотечні бачать за ними якусь мету. Чому ми використовуємо канал YouTube? Для чого? Для того, щоб тому що ще при таці 2009 року говорили про те, що дослідження проводили і визначилися, що юний користувач здійснює пошук там, через картинки, через відео. Ресурс популярний, отже звідти можна прийти до бібліотеки. Далі, коли складники системи пов'язані між собою, це є надзвичайно такою на сьогодні у нас суттєвою проблемою, бо є акаунт, є сайт окремо бібліотечний, є акаунт соціальних медіа. І все добре, ніби сформована система, але вона не працює, вона руйнується, тому що зв'язки не проставлені. Заходжу я, якщо брати соціальну мережу ВКонтакті, з нею більш довго працюють бібліотеки, то там принаймні можна потрапити кудись. То з інших сайтів, от зокрема того відеоканалу, потрапити кудись нереально. Чомусь от просто це от такі незначні моменти, якщо їх заповнити, ці всі профілі нормально, тоді воно почне працювати. Насправді вони заповнені досить слабенько. Бібліотека має певний фірмовий стиль. Так? Якщо ми заходимо на канал, ми не бачимо там ні логотипу, скажімо, є таке. Використовується певна кольорова гама, але знову ж таки, заходимо замість фірмового стилю, це перший цвіт, квітнуть якісь квіточки, або, скажімо, канал підтримує з сайту ви переходити якби на офіційний відеоканал, а насправді його підтримує пані Тетяна Іванова. Ну, але він позиціонується як офіційний канал бібліотеки. Ну, такі є, я ж говорю, малесенькі нюанси, ніби незначні, але вони ускладнюють всі ці процеси комунікаційні. Відповідно, бібліотекарі мають мати певні навички і бажати інвестувати час, зусилля. А ось ми вже бачимо,
побачимо більш детально ось цю картинку, більш розгорнуту, які ж соціальні медіа використовує сьогодні бібліотека. Найбільше профілів у нас створено в соціальній мережі Facebook. Ну і таким чином ми можемо порівняти з тим топ-5, на якому я зупинялася. Також проглянула сайти вузівських бібліотек на предмет соціальності. Як очима не бібліотечного фахівця, а от користувача, заходжу я на сайт, знаходжу я швидко, якусь я ж швидкий, вимогливий користувач. Мені треба все швидко, максимально достовірно, зручно. Знаходжу я якусь інформацію, мені тут же її треба засейвити десь собі, щоб потім до неї звернутися, бо зараз я не маю часу з нею працювати. І от певні соціальні елементи вони допомагають це зробити. Так от вони є, лише згадуємо 174 бібліотеки, 109 сайтів, 27 лише мають якісь такі соціальні елементи, з якими люблять працювати юні молоді користувачі. Типи доступу, за допомогою яких гаджетів приходить користувач. Ми бачимо зниження кількості активних інтернет-користувачів з домашніх ПК і робочих ПК. І навпаки, зростає кількість користувачів, активних інтернет-користувачів, за допомогою, які приходять за допомогою мобільних технологій. Я трішечки переглянула сайти бібліотек на предмет їх зручності і доступності через мобільні гаджети, зокрема телефон, смартфон. Що у нас? Погляньте, будь ласка, на перший інтерфейс. Коли ми відкриваємо з маленького, відносно невеличке розширення монітору, то сайти, як правило, не стискаються. Вони стискаються, інформація така собі дрібно сприймається це все. І добре, якщо їх можна розширити. Ви розширюєте, у вас з'являється ось це все горизонтальне, вертикальне меню, ви переходите до потрібних вам ресурсів. Але частина сайтів не дозволяють можливості це зробити. От ви бачите, ніби меню так обрізане, але то основне основа, з якої користувач далі може потрапити на потрібну йому інформацію. Так от, якщо її рухати, розширювати, вона насправді нікуди не рухається. Там є відповідні фрейми, які не дозволяють цього зробити. Ну і це, звичайно, що складні доступні сайти. Якщо користувач там комутроцем користується гаджетом, то от зранку він зайшов до бібліотеки, щоб потім підготуватися до лекції. І ви бачите, лівооч зовсім інший інтерфейс із застосуванням, спробою застосування адаптивного дизайну, вертикальне меню воно трансформується в горизонтальне або вертикальне, тексти, відповідно, картинки теж стискаються зовсім інакше, ніж то є в першому варіанті. На сьогоднішній день досить популярними є технології адаптивного, чутливого, плоского дизайну, який робить сайти доступними з пристроїв з різними розширеннями екрану. Так, щоб швидко. З останніх маркетингових досліджень українські дизайнери, вони мають досить високий рівень кваліфікації в порівнянні от з європейськими дизайнерами. Тому ви спокійно можете звертатися до студентів, які вміють робити, які допоможуть вам просто з цим покращити, поліпшити доступність ваших ресурсів через мобільні гаджети. Я проаналізувала, які послуги надають бібліотеки. Зарубіжні колеги з використанням мобільних технологій, це мобільні довідки, це видача ресурсів за межі бібліотеки, смс-інформування, нотатки, записи, огляди мобільних застосунків. Видача ресурсів мається на увазі, як знайти, як це все зберегти, потім далі користуватися. Бібліотечні мобільні застосунки, коли вони доцільні, коли все те, що ми не можемо відобразити в мобільній версії, про яку я говорила, адаптувати. Все, що ми не можемо адаптувати, ми можемо пропонувати як окремий мобільний застосунок. Активізують розвиток мобільних технологій, ігрові технології, вони йдуть нога в ногу. Іграфікація – це застосування от ігрових елементів в неігровому середовищі. І таким чином установи можуть активізувати активність
інтернет-користувачів і залучити їх до створення якихось бібліотечних, надання бібліотечного сервісу, створення якихось послуг, пропонуючи або якусь гру, або от пропонуючи якусь легенду, яка залучає користувача, створює ось цей образ гри, да, і залучає. Можна використовувати там різноманітні титули, які потім, ну, скажімо, той, хто виправив найбільше статті у Вікіпедії, може приходити в бібліотеку, навіть санітарний день вас будуть обслуговувати. Ну, це я вже просто грубо говорю, але насправді такі речі, вони на молодого користувача, от тоді, створюючи ігрове середовище, залучають його до активної діяльності. Говорячи про гру, також не можна обійти тактильні технології, які впродовж останніх років активно починають розвиватися. Що роблять тактильні технології? Вони дозволяють відчути користувачеві все те, що відбувається на екрані, за допомогою імпульсів, які передаються з різною частотою, амплітудою, ви відчуваєте або той об'єм, або рух. І таким чином відбувається занурення користувача от ту дійсність, яку він бачить на екрані. Навіщо бібліотекам взагалі ось ті всі знання тактильних технологій? Тому що це, фахівці говорять, що це шлях до нової методики, стилю навчання. Таким чином можна задіяти і тактильну пам'ять, яка дуже добре спрацьовує, коли людина бачить, чує і ще й відчуває. На понад 80% збільшує процес запам'ятовування. Ця технологія. Це важлива частина доступності ресурсів, бо ми маємо готувати обслуговувати в бібліотеці усі категорії користувачів, у тому числі з певною інвалідністю. І бібліотека – це те, що очікують від нас користувачі, те, що бібліотека інтегрує ці технології і або принаймні буде про них знати, розповідати, доносити ту інформацію. Ще одна технологія, яка може також покращити, яку можна використовувати для модернізації бібліотечного сервісу, в тому числі і для одних користувачів, це технології Big Data, це якісь нові дані, які отримуються за рахунок різних видів аналізу і виявляють певні закономірності, які потім можуть впливати на розвиток бібліотеки або якогось окремого сервісу. Є такий момент, фахівці говорять про те, що бібліотечні фахівці говорять про те, що Big Data – це складно, це потрібні знання вищої математики і так далі. Для величезних якихось компаній так, це дуже складно, це потребує певного як програмного, так і апаратного забезпечення. Але також є фахівці, які говорять, якщо це невелика установа, або ви хочете аналізувати якийсь процес, конкретний сервіс, то це може все бути на пальці. За допомогою простих програм. І як підсумок, до чого я хотіла прийти до того, що ми говоримо, полюбляємо говорити, що кожен користувач сьогодні може бути медіа з використанням соціальних медіа. І а бібліотеці, ну, просто необхідно на сьогодні бути медіа з використанням соціальних медіа, щоб доносити користувачеві зручно, достовірно потрібну інформацію, адже це можливі. Ну, це пафос, але можливо так буде. Давайте якраз таку мету собі ставити. Я вам дякую за увагу.